52-річний Євген своїм рідним містом називає Слов'янськ, у якому виріс. Тут працював на швидкій. У 2018-му підписав контракт. Повномасштабне вторгнення зустрів на Харківщині, неподалік кордону з РФ. Біля 5-ї ранку в небі засвітилися, як кажуть, були ракетні, артилерійські обстріли, гради. Ми були всі піхотинцями, будемо так казати. Виконували роль і піхотинця, і медика. У мене з собою там невеличка сумочка була медична, там, де в мене були кое-які медикаменти. І приходилось кое-де допомогу надавати пораненим. Потім була Попасна і Лиман, Куп'янськ і Шевченкове, згадує Євген. З'явився автомобіль, на якому евакуювали бійців. На пам'ять спадає один з випадків, коли важкопораненого везли на евакуацію 40 кілометрів. У нього кишки були розірвані. Дякувати Богу, ми його довезли. Він ще був в свідомості. І зразу його на операційний стіл положили, хлопчика цього. Вибігла медсестричка тоді, пам'ятаю. Кричить, у кого третя положительна кров. Я кажу, у мене. І прямо йому там на місці прийшлось кров здати. У такі моменти, каже медик, не думаєш про обстріли навколо, вся увага пораненому. Наверно, так у кожного медика, це не тільки в мене, це, наверно, кожен медик, якщо починає надавати допомогу, там накладати турнікет, там пов'язку якусь, бандаж накладати, то навіть на цей момент потім, якщо навіть вспоминаєш, гуділо там, не гуділо, самоліт пролітав чи там снаряд пролітав, навіть не можеш вспомнити. А ось що не забудеш, додає, так це врятованих бійців. Такий був Ігор, його привезли на стабілізаційний пункт, ми йому там надавали допомогу вже в Озерному, на стабілізаційному пункті. Прямо під ногами касета розірвалася. Велика крововтрата була і весь був переломаний. Накладали йому шини на 4 кінцівки. Тампонували глибокі рани, вирвані прямо куски м'яса були. Він зараз, хлопчик, учиться ходити, так сказати, потихеньку передвигається. Втрати на війні неминучі, розповідає медик. Бувають поранення, несумісні з життям. І це найважче прийняти. Ти чувствуєш свою, як кажуть, безпомощність, чи як це правильно виразитись. Такий момент, наверное, медики, це у всіх медиків, завжди є якісь сумнення. Завжди при оказанні допомоги все время думаєш, чи правильно ти зробив, чи все зробив. Може, ще щось треба було зробити. Від поганих думок його відволікає робота, а ще думки про перемогу, своє вільне мирне місто і побратимів, які повертаються до своїх родин. Анастасія Дашко, Олександр Забродін, Артем Степанов. Суспільне новини, Донбас.